Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Ігорю. Героям слава. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили тут 12 атак ворога в районі населеного пункту Авдіївка та ще 7 атак в районі Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 10 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку противника в районі південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 8 атак противника в районах північніше Приютного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити підрозділи Сил оборони України із займаних позицій. Протягом минулої доби противник тут здійснив 3 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 6 атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 9 атак ворога в районах Тернів, Ямполівки та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Протягом минулої доби загалом відбулось 66 бойових зіткнень. Ворог завдав 8 ракетних та 94 авіаційні удари, здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти, також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши 4 ударні безпілотники типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 2 ударних дрони. Ігорю. Пане Андрію, які результати бойової роботи підрозділів Сил оборони України та втрати окупантів за добу? Про що сьогодні можете розповісти? Ігорю, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили 15 районів зосередження особового складу російських окупантів, 2 зенітно-ракетні комплекси, 5 артилерійських засобів, склад боєприпасів, 4 засоби протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1000 окупантів, 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 36 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.